Примули, підсніжники, рябчики і шафран. Маленькі букети з цих ранньо квітучих рослинок неабияк подобаються українцям. Тільки от зривають ці рідкісні квіти, занесені до Червоної книги, нелегально. Відтак і браконьєрські продажі також поза законом. Тож активісти, екологи і патрульні розпочали полювання на продавців первоцвіту. Залишіть первоцвіти весні. З таким закликом активісти вийшли на вулиці міста. Поліція, муніципальна варта та екологи ретельно прочісують центральну частину Старого Лева, проглядаючи усі стихійні ринки. Ми будемо більше зосереджувати свою увагу на якраз продажі вже не просто букетиків, а продажі квітів, яких продають там нагло по-варварськи вирваними з цибулинами, тобто на продаж на там свої садибні ділянки, на городи, коли там в лісі з цілими сумками викопують ці парусі. Це не просто зірвана квіточка, це вже її вбиває повністю. Задача патрульних поліцейських в даному випадку – це встановлення особи правопорушника, тому що дуже часто громадяни не мають при собі документів, ну і, звичайно, одне з завдань патрульної поліції – це деескалація можливих конфліктів. Близько години наверстували кілометраж у центрі Львова і, на жаль, чи скоріше, на щастя, все безрезультатно. Жодного продавця, який би торгував квітами поза законом, ми так і не знайшли. Сьогоднішній рейд показав, що, можливо, є таких два варіанти. Тобто, або люди стали дійсно свідоміші і не продають, не торгують незаконно, не займаються незаконною реалізацією ранньоквітучих червонокнижних видів рослин. Або ще не є такий сезон. В екоінспекції також зазначають, що їхні працівники прочісували райони і з початку цього року ще жодного порушника не зафіксували. Натомість штрафи за незаконний продаж рідкісних червонокнижних квіток підвищили. Є адміністративна відповідальність. Вона передбачена, така відповідальність, статтею 88 значком 1 Кодексу про адміністративні правопорушення. І станом на сьогоднішній день вона складає від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Не звільняються від відповідальності і ті, хто породжує попит. Якщо вас спіймають на гарячому за купівлею первоцвіта, будьте готові також нести відповідальність. Аналогічна відповідальність від 1700 гривень до 3600. Штраф – це є адмінвідповідальність, зокрема, і нараховуються збитки. За кожну цибулину державний інспектор рахує по 62 гривні. Чи не найголовніша мета подібних рейдів – не покарати кого, а привернути увагу громадськості. Адже через байдужість людей перші весняні квіти можуть просто зникнути. Ось так нагадати людям про цю проблему вирішили і діти, які самі перевтілились у підсніжників та роздавали на вулицях альтернативні первоцвіти. У мене костюм підсніжника. Свято, щоб люди не зривали первоцвітів і вони не зникли повністю в світі, не повністю зникли. Екоінспектори організовуватимуть рейди до 20 березня. Правоохоронці ж просять звертатися до них, якщо ви раптом помітите горе продавців рідкісних рослин. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут».